What is happiness for you? Чи не трісне? Не трісне гаряче? Я пофіг. Давай дальше. Ну то як я відійду і давай дальше. Оприділися. Сюди ще потім намистинки взяти, повклеювати. Чим? Щоб вони були червоненькі, було б ліпше. Супер, це буде перше відео. Бачиш, як легко відкладусь? Вау, це бомба! На темному фоні. Та де ж до? Я в шокі. Та на фотіку ще лучше виглядає, ніж в моторі. Та це крутяк, а це бльостками можна лише додати. Да. А це ми потім, знаєш що? Ми потім лаком, що? Лаком попшикати і блискітками. Світла нема. Давай ми потім зробимо, як я.